Центр легеневих хвороб в Ужгороді – заклад, що відноситься до першої хвилі лікування хворих на коронавірус. Сюди доправляють інфікованих середнім та важким перебігом хвороби з усієї області. Знімальну групу в реанімацію, де перебувають пацієнти в критичному стані, не пустили. А от з тими, хто вже потрохи одужує, поспілкуватися вдалося. Дуже краще. Дивилася на дуже тяжкому стані, дуже тяжкому. Хочу сказати, що така команда, яка в цій лікарні, напевно, немає ніде. Так скоро зреагували, так допомогли, що то в мене немає навіть слів сказати подяку всім лікарям і медсестрам. Погано, горячка, температура висока, дихання не було, на апараті був погано. А скільки ви вже тут лежите? Вже восьмий день. Було дуже погано, кашель, горячка, температура зараз. Послідні два дня добре, бо температура впала. Вовремя нам колять нас, капають нас. Цей пацієнт буде готуватись на ПЛР контрольну. І у випадку того, якщо буде негативний результат, пацієнт буде готуватися на виписку. На виписку піднагляд сімейного лікаря. Сімейний лікар вже вирішить, коли такому пацієнту можна буде спілкуватися з оточуючим населенням. Бажано 14 днів самоізоляція мала би ще бути. Ми робимо лише один ПЛР-тест, другий ПЛР-тест контрольний вже робить сімейний лікар. І лише у випадку двох негативних результатів пацієнт рахується вже здоровим. Справді, медичний персонал відпрацьовує зміну в повному обмундируванні. Захисні костюми, окуляри або щитки, маски чи респіратори, рукавички тощо. В літню спеку – це справжнє випробування. Працювати важко, тому що на дворі жарко, температура 32, а в наших костюмах, можливо, всі 40. Приходиться працювати по 4 години. Якщо раніше в середньому 30 хворих одночасно лежало в лікарні, то за останній місяць до півсотні інфікованих щодня перебуває в ковідному відділенні Центру легеневих хвороб. Це практично максимальна завантаженість закладу. Буває таке, що на день виступає по 6, 8, а то і 10 хворих. Хворі поступають із середньою і важкою ступенью важкості. Хворі поступають із температурами, із задишками. І з загальною слабістю майже постійно у нас на кисневій терапії знаходиться по 8-10 хворих. На даний час у нас достатньо кисневих концентраторів, ми можемо всіх забезпечити кисневою терапією. Сьогодні на ранок у нас 43 хворі, які знаходяться в ковідному відділенні на лікуванні. За останню добу до нас поступило 4 хворих. 6 виписано із видуженням. На жаль, один хворий помер, який перебував на протязі декількох діб на апараті штучної вентиляції легень. Лікарі б'ють на сполох. Ситуація з поширенням коронавірусної інфекції в краї складна. Вже понад 3600 закарпатців захворіли і понад 120 померло. По темпам приросту хворих Закарпаття в лідерах серед регіонів України. І по смертності, на жаль, також. Показник смертності нашої області – це 3,4%. Це реально другий-третій показник на Україні. Якщо говорити і порівнювати із країнами Європи, з іншими країнами, то ніби це показник невисокий. Але на території України це все-таки високий показник. І я вже десь це говорив, що коли говорити за статистику 3,4, це ніби небагато. Але що сказати, що померло 120 чоловік, це 120 трагедій, це, звичайно, надзвичайно велика біда. Спалахи коронавірусу в різних районах Закарпаття призвели до різкого збільшення хворих і надмірне навантаження на медзаклади першої хвилі. Тому у краї вже задіяні до прийому інфікованих лікарні другої і третьої хвилі. Для того, щоб цього не було, лише медичними засобами, лише зусиллями медичної спільноти нічого зробити не можна. Потрібно, щоб всі люди усвідомили необхідність дотримання карантинних обмежень. Це єдине, і поки нема вакцини, і нема специфічного лікування, це єдиний метод зупинки епідемії. Дійсно, практично і перша, друга, і третя хвиля майже от більше як на 70% заповнена хворими на коронавірус. Тому дуже важливо, щоб на даному етапі раціонально і ефективно працювала первинна медико-санітарна ланка, як по виявленню, як обмеженню і амбулаторному лікуванню хворих із малосимптомним чи безсимптомним перебігом хвороби, а всі інші, щоб знаходилися в другій, третій хвилі і, звичайно, важкі хворі, мали можливість бути переведені у спеціалізовані заклади, які знаходяться на території міста Ужгорода.
Медики вкотре нагадують краянам дотримуватися норм карантину, масковий режим, дистанція, гігієна рук, уникати місць скупчення тощо. Словом, свідомо ставитися до ситуації.